Ми починаємо екскурсію від головного входу в парк з вулиці Садова, де бачимо дві вежі, які своєю округлою формою асоціюються з храмом Вести, римською богині домашнього вогнища. В храмі завжди горів вогонь, дим від якого виходив через спеціальний отвір у даху. 6 жриць-весталок зобов'язані були постійно його підтримувати і проводити ритуали, присвячені Весті. У середині храму знаходилась схованка, де зберігалися символи імперії, які, за легендою, Еней привіз із собою з Трої.